Згідно з переказами, ще в 13 столітті монах, якому з Божою допомогою вдалося втекти від навали Батия у ці землі Київської Русі, заснував на горі серед лісів скит. З нього постав православний монастир на честь єгипетського подвижника-пустельника 4 століття святого Онуфрія. Нині про це нагадує лише пам'ятник – чернець, який несе до Христа на руках храм і скульптура святого. Онуфрій – покровитель Збаразької землі. Отець Михайло радить в усіх добрих справах і починаннях звертатися до нього і матимете поміч. На честь Онуфрія Великого зберігся не лише цей от кіот і ця найстаровинніша ікона в цьому храмі преподобного Онуфрія Великого, але і відпуск 25 червня. Це була найбільша проща до часів закриття 61-го року. Сюди приїжджали люди не тільки з Тернопільщини, а і з Львівщини, з Хмельниччини, з Волині. От, і також значить, цей пам'ятник, який ви бачите перед церквою, це уособлює якраз цього монаха, який, долаючи хресний шлях із Києва, прийшов сюди і тут поставив хрест і маленький скит. В церкві з старовинним минулим є ще чимало планів на майбутнє, каже отець Михайло. В планах у нас є ще також встановлення дерев'яної церкви із Горинки, яка перенесена була декілька років тому. Поки що ще немає такої фінансової можливості, але сподіваємось на Божу поміч і допомогу добрих людей. І також в найближчому плані в нас є довершення засадження 100 ялинок, смерек на честь Небесної Сотні і побудова невеличкої каплички. Церква Преображення Господнього в Залужі привертає увагу не лише своєю історією, духовною енергетикою, архітектурою, але й незвичним сонячним годинником на стіні, який відраховує час у зворотньому напрямку.